Генасамблея ООН сьогодні розгляне оновлену резолюцію щодо Криму. Про це напередодні повідомив Мустафа Джемілєв. У документі йдеться про грубі порушення прав людини на окупованому півострові і вжиті досить різкі терміни, наголосив Джемілєв. Співавторами резолюції виступили майже 30 держав – це країни Євросоюзу, Канада та США. Резолюцію про олімпійське перемир'я ООН уже ухвалила. Вона закликає усі нації зберігати мир під час зимової олімпіади, яка відбудеться у Південній Кореї. Це стосується насамперед КНДР. Про війну в Україні ООН не згадує. Крім того, організація хоче миру під час наступних олімпійських ігор, які прийматимуть Японія, Франція, США та Китай.